Заступника голови Національного агентства запобігання корупції Артема Ситника звільнили з посади. Про це повідомили у НАЗК. Ситник був призначений 2022 року і відповідав за координацію взаємодії з правоохоронними органами, фінансовий контроль і проведення спеціальних перевірок, а також запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. При цьому причин звільнення у НАЗК не вказали.